Господь пастир мій, я ніякої нестачі не маю. Хоч мене зелений голуб, скажу. Ходи мене доводить, ніхуя. Дай душу. Мене на стежки правди серед ім'я свого. Я піду навіть долиною смертної тіні, та будь лапом зі мною. Жили в Корську, не розпокоїть мене. Продовжуй до мене терпіти проводити. Намастив оливу голову, чашу моя слава життя. Розплавити, супроводжувати мене своєму життя, прилюдно вік. 16 центів мені. Людина, звідси. Ось не взяла в мене. Ось там. А він буде благословений. Дочок несуть, якось там в Ісаї написано. Я такий єврей, що... Блаженніше давати, ніж піднімати, не? Дав. Все. Слава Господу. Ой, добре для всіх. Знайшов, не радуйся, вже не переживай. Слава Богу, і подякував з ним.